Вітання 13 на годиннику про найважливіші новини середи у викладі журналістів СТН. Мене звати Олександра Роздорожна. Ми починаємо. Маємо втрати на Донбасі. В результаті ворожих обстрілів один український боєць загинув, ще двоє отримали травми. Загалом минулої доби окупанти 27 разів відкривали вогонь по наших позиціях. На Донецькому напрямку гатили в передмісті Авдіївки, а з піхотного озброєння били неподалік Березового. На Приазов'ї під вогнем противника опинились позиції біля Гнутового, Водяного та Широкиного. На Луганському напрямку епіцентром протистоянь залишається Світлодарська дуга. У вечірній час здебільшого із піхотного озброєння противник обстрілював оборонців Зайцевого, Новолуганського та декілька разів Травневого. Також з мінометів різних калібрів російські найманці вели вогонь на підступах до Трьохізбинки, а з гранатометів і стрілецької зброї – по оборонних укріпленнях біля Жовтого, Новоолександрівки і Катеринівки. 150 спецмашин «Київавтодору» виїхали цієї ночі на вулиці столиці. Снігоприбиральна техніка оперативно обробляє дороги міста протиожеледними матеріалами. Комунальники та диспетчери відслідковують зміни погодних умов за допомогою метеорадара, метеостанцій та відеокамер. У разі необхідності залучать усі 345 машин, що перебувають на цілодобовому чергуванні. Особливу увагу приділяють підходам до підземних та наземних пішохідних переходів, зупинкам громадського транспорту та тротуарам. А поки комунальники борються з наслідками негоди, місто застрягло у заторі. Ускладнюють рух і незначні аварії через неуважність водіїв. Тож рятувальники закликають містян дотримуватися елементарних правил безпеки на автошляхах. Натомість на обласних дорогах вранці биті авто, складені камйони та інші наслідки ожеледиці. Поліція зафіксувала близько сотні аварій. Активно викладають відзняте відео і користувачі соцмереж. Зокрема, на трасі Чернігів-Київ зіштовхнулись 11 автівок. Свідки повідомляють, що в радіусі 100 метрів розкидані по дорозі 5 вантажівок, 3 мікроавтобуси, 2 легковики та туристичний автобус. Усі аварії в області сталися переважно через слизьку непосипану дорогу, пишуть водії. Київські травмпункти заповнюються пацієнтами. Тільки у перший день ожеледиці травмувалися десятки містян. Юрій Орловський докладніше. Від ранку Київська міська клінічна лікарня номер 7 приймає пацієнтів, які встигли стати жертвами ожеледиці. На автобусній остановці, там, де нічого не посипано. Я плечо вивихнуло, але було не на місці, потім само по собі вже стало на місце. Вийшла мусор виносити, поскользнулася і готова. Болить. Лише з 10-ї години ранку до опівдня, кажуть лікарі, до травмпункту навідалися близько 13 пацієнтів. Переломи променевої кістки в типовому місці, то локалізація променево-зап'ясного суглоба. Переломи кісточок, то гомілково-ступневий суглоб. Та забої. Хтось впав на сходах, коли там виходив з будинку. Хтось по дорозі на роботу на тротуарі. Самі пацієнти скаржаться, що від ранку посипано не було навіть біля підземки. Це я впала біля метро Шулявки, прямо на ступеньках метро Шулявки. Я звернулася до старшої, спитала, хто вас відповідає за станції, ступеньки не посипані. Вона каже, це не до нас відноситься, це місто відповідає за цю ділянку, а ми відповідаємо за другу. Я не зрозуміла, наче одні ступеньки, тільки з одного боку місто, з одного боку вони. Юрій Орловський, Андрій Вусатий, телеканал «Київ». У центрі Києва посилені заходи безпеки. І з чим це пов'язано, і чи довго триватимуть, розпитаємо у нашої Ніколети Бокшан. Вона стежить за ситуацією у середмісті. Ніко, вітаю, тобі слово. Вітаю, студія. Сьогодні минає рівно 4 роки відтоді, як тут, на Майдані, розігнали студентів, які вийшли на акцію протесту проти відмови тодішнього керівництва влади від європейського курсу України. Беркутівці побили десятки активістів, переважно молодь. Сьогодні зберуться тут всі ті, хто пам'ятає цю дату. О 18-й годині відбудеться смолоскипна хода. Самого ранку біля Майдану чергують десятки правоохоронних машин, карети швидкої допомоги. Всі вони працюють у посиленому режимі, кажуть, задля безпеки громадськості. Але наразі на Майдані все спокійно і тихо. Студія.
Дякую, Ніко. Ніколета Бокшан про заходи безпеки у центрі Києва, які запровадили до четвертих роковин розгону студентів на Майдані. Суд виніс вирок вандалу, який пошкодив алею Героїв Небесної Сотні у Києві. Дії зловмисника кваліфікували як злісне хуліганство. Проте суд визнав його щире каяття як пом'якшувальну обставину. Юрій Чеканов – мешканець Севастополя, засуджений до 4 місяців арешту. Нагадаю, на початку жовтня він пошкодив у столиці гранітні плити на алеї Героїв Небесної Сотні. Суд не знайшов обтяжливих обставин. Термін арешту почався 5 жовтня і триватиме до 5 лютого. Від сьогодні у середмісті Києва обмежили рух транспорту. У зв'язку з підготовкою та проведенням новорічних свят до кінця січня перекрили рух вздовж Володимирського проїзду від будинку номер 23 на вулиці Софіївській до Михайлівської площі та вулиці Володимирській від Рильського провулку до Володимирського проїзду. Також заборонили рух усіх видів транспорту вздовж Володимирського проїзду від Малої Житомирської до Михайлівської площі. А через дорожні роботи частково обмежили рух на вулиці Алма-Атинській. Дощ та холод не завадить масштабній реконструкції. Як зміниться головна вулиця мікрорайону ДВРЗ після капремонту, дізнавався Богдан Бур'яненко. Була вулиця, стане бульвар. Після капремонту Алма-Атинська буде ширшою. З'являться ще 2 смуги у напрямку Дарницького вагоноремонтного заводу. Трамвай залишиться посередині. Нині цю частину дороги будують. Спочатку готують котлован під фундамент проїжджої частини. Ґрунт у ньому утрамбовують котками. Зверху вставляють полімерну сітку. Для утримання дорожньої конструкції. Це звична сітка, просто вона оброблена бітумом. Достатньо одного шару. Вже на сітку сиплять піщано-щебеневу суміш для так званої подушки. Її розрівнюють і ущільнюють. У цьому шарі прокладають нову зливову каналізацію. Діаметр труб 60 сантиметрів. Також влаштовуються борти, рукава до зливоприймачів, резервні канали, основа дороги влаштовується. Бордюри встановлюють гранітні. Вдовж вулиці з'являються нові опори освітлення. Як для Дарниці старої, так це дійсно. Тут 50 років, по-моєму, ніхто нічого не робив. Так що робимо дорогу, нова буде дорога. Тільки не підготують основу дороги, розпочнуть асфальтування нижнього шару. В нижніх шарах планується в цьому році, будемо чекати, можливо буде, не знаю, можливо. Все від погоди залежить. Вздовж нової частини Алма-Атинської з'являться тротуари, яких тут ніколи не було. Для покриття пішохідних доріжок використають бруківку. Разом із дорогою на Алма-Атинській ремонтуватимуть і трамвайну лінію. Тут замінять колії, а також збудують нові переїзди. Роботи на цій частині планують розпочати в наступному році. Капітальний ремонт Алма-Атинської завершать за рік. До речі, відновлюватимуть там і шляхопровід над залізницею. Крім цього мосту, роботи тривають і на інших. Продовження капітальних ремонтів шляхопроводу на перетині Комарова, Вацлава Гавела і Гната Юри Картвілішвілі, де аж 3 шляхопроводи знаходяться. Також буде продовження лінії Олени Теліги, вулиця Давженка і проспект Бандери. На наступний рік запланували провести капремонт проспектів Паладіна, Заболотного, мосту метро. Богдан Бернеко, Дмитро Мушинський, телеканал Київ. На ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації та ремонту будинку на вулиці Бурмистенка, 12, столична влада виділила майже 1,5 мільйона гривень. Відповідне розпорядження КМДА підписав київський міський голова Віталій Кличко. У будівлі планують відновити опорні та огороджувальні конструкції 2-го під'їзду. Нагадаю, 26 липня у житловому будинку на вулиці Бурмистенка стався вибух. Міській владі довелося оперативно відселити 38 мешканців. У Києві розпочали роботу над проєктом рекультивації сміттєвого полігону номер 5 у Підгірцях. Передбачається поступове закриття полігону та низка заходів для оздоровлення території. Заступник голови КМДА Петро Пантелеєв зазначив, в Україні процес рекультивації такого масштабного об'єкта здійснюватимуть вперше. Нині на полігоні тривають протиаварійні роботи. Окрім того, місто вже закупило обладнання для збільшення 1,5 рази обсягів переробки фільтрату – токсичної рідини, що утворюється внаслідок потрапляння опадів на сміттєзвалище. Нагадаю, столична влада ухвалила рішення про закриття полігону номер 5, враховуючи його незадовільний технічний стан та курс на поступове зниження відходів, що захоронюють.
Новації вступної кампанії. Наступного року документи до коледжів і технікумів на базі 11 класів абітурієнти подаватимуть винятково в електронній формі, повідомляє прес-служба Міносвіти. Для цього потрібно буде створювати електронні кабінети і через них подавати заяви, попередньо завантаживши необхідні документи. Прийматимуть сертифікати ЗНО 2016, 17 та 18 років, крім оцінок з англійської, французької, німецької та іспанської мов. У паперовій формі, як і раніше, подавати матимуть заяви та документи вступники на основі 9 класів. Такі новини цієї години. Більше не пропустіть о 15:00. Будьте обачними на дорогах і бережіть себе.